Привіт, друзі! Привіт всім! Ви, напевне, із рекламних роликів не один раз чули. Хочете провести екзотичне нове святкування Нового року, екзотичне святкування різдвяних свят? Тому ми теж вирішили один раз попробувати і поміняти дивовижні Карпати, верніше, святкування різдвяних свят у дивовижних Карпатах, зелених Карпатах, морозних Карпатах, сніжних Карпатах на спекотне відпочинок у Єгипті. Тому ми зараз якраз біля самого Червоного моря, буквально 100 метрів від берегів Червоного моря, в зв'язку з тим, що в мене канал про мандрівки, про всі мандрівки, які я проводжу сам і не тільки, тому є деякі нюанси, які стосувалися цієї мандрівки, попробую вам у своїх коротких відеорепортажах розповісти. Тому, друзі, набирайтесь терпіння і поїхали. Як це все почалося, які пригоди нас відсліджували всю нашу мандрівку. Тому ми будемо мандрувати разом, відпочивати разом і насолоджуватися цією красотою разом. Друзі, про те, як ми готувалися до цієї поїздки, як ми відбирали тури, я вам розповім чуть-чуть пізніше. А в зв'язку з тим, що ми зараз вже під'їхали буквально 2 години у свій готель, і в нас ще цілий день відпочивального часу, тому ми зразу вирішили показати вам наш пляж якраз від нашого готелю Шарман Ін. Тому ми зараз залишили всі наші речі прямо в готелі і йдемо на берег нашого моря. Звичайно, ви, мабуть, вже зрозуміли, що мова йде якраз про Єгипет і про Шарм-ель-Шейх. І тому, хто вже побував тут, хто хоче побувати, ви повинні знати, що кожний готель має свій пляж, який прикріплений для нього. Тому і сам підбір відпочинку залежить від того, наскільки далеко пляж даного готелю від моря. Перша, друга, третя полоса і так далі, і так далі. Ну, ми відпочиваємо у готелі Шарм-ель-Ін. І тому ось ця уривочка із нашого пляжу, я вам зараз покажу. Ну, буквально зараз вже 9-та година, і люди прибувають на пляж, тому що дійсно тут сонце вже буквально в 9-й годині, ну плюс, скільки дивимося на градусник, плюс 24 градуси. Ну, ми прилетіли буквально в 6-й годині, температура була плюс 18 градусів. Кожний готель має свої автобуси, які довозять до пляжу. Ось, або якщо ви не хочете йти, ну нам буквально до пляжу, буквально 15-20 хвилин йти. Тому ми вирішили прийти ногами. А ось тут, хто вже скористувався послугами автобуса цього готелю, тому вони ось тут вже відпочивають. Ну, саме перше, звичайно, це саме перше відчуття, це, звичайно, коли заходиш у Червоне море. Друзі, дійсно, водичка безподобна. Ну, саме якраз оце, що дуже замалює, що дуже обіцяє, що дуже приваблює, це відпочинок зимовий, тому що дійсно тут літом жара понад 40 градусів, а якраз на наші різдвяні свята, на наш Новий рік, тут якраз температура не до 30 градусів, і саме головне, що тут дійсно водичка, дійсно красива і ідеальна. Ну, ми от, бачите, зараз якраз відплив, тому глибина невелика, буквально до пояса. І ось тут прямо при самій водиці видно цей відблиск коралів, які просто, ну чесно кажучи, навіть шкода по них ходити. Але дійсно тут рибки прямо без маски. Бачиш ці рибки, і вони просто ось так, вода переблискує на фоні сонечка. І ось їх навіть видно ось тут. Ну, самий пляж у нас буквально десь, ну не знаю, метрів 100, дивіться, я зараз покажу, метрів 100, буквально глибина невелика, ну, в районі до пояса. Потім починається різкий обрив на самих коралах. Тому отут, зараз я ножками йду, буквально шукаючи, де той обрив буде, тому що я маску зараз з собою не взяв. Маску можна купити буквально в кожному готелі, це продається їх безліч. От, і зараз я попробую дійти до синяви, де починається крутий обрив і закінчується корал. Скільки піймає камер, ось дивіться, я попробую приблизити. Ось тут якраз зона, де закінчується вже самий камінь. Ось там далі буквально, ну, ось тут ви бачите, я ручку показую, глибина поза 10 метрів. Ну, далі будь-які позначені, щоб далі люди не купалися. На кожному пляжі є
позначить, чи дозволяється купатися, чи ні, це прапорці, червоні прапорці. Ну, сьогодні він опущений, тому дозволяється тут купатися можна. Ось, дивіться, наші обриси або наші. Друзі, ну ось такі приблизно краєвиди можна побачити із подвір'я нашого пляжу. Ну, ось маленький басейник, який можна теж покупатися в день. Ну, все краєвиди Червоного моря. Я зараз підійду ближче, щоб подивитися і показати вам деякі нюанси із цього берега. Ось, друзі, Червоне море. Такі краєвиди, дійсно, унікальні краєвиди. Це буквально на вечір вже. Відблиск сонечка. А оце бухта наших пляжів. Ось я ручкою показую. З цієї сторони оця гора, я не знаю, як вона називається, це вже границя Саудовської Аравії. Ну, скільки тут? Буквально 10-15 кілометрів. Ота якраз проходить вже границя між Єгиптом і Саудовською Аравією. А ось тут, за цією бухтою, в сторону Суецького каналу, там вже материковий Єгипет, там столиця Каїр і Африка. Ну, йдемо подивимося, я вам покажу саму бухту, самий пляж із висоти нашого берега. Такий прогулочний тротуарчик, де можна просто походити вечором і поспостерігати Червоне море. Ну, от майже ми біля самого обрива, ще чуть-чуть, пару метрів вниз, ми зараз тут заспустимося, і видно вже наша бухта, наш пляж. А ось з правої сторони це гори Сінай. Ось я зараз пальчиком показую, взагалі краєвиди дійсно унікальні. А ось тут якраз готелі, готелі, готелі. Взагалі на цій вулиці, де наш готель, біля 80-ти, це вулиця Ляфанар, Ельфанар по-пражньому називається, біля 82 готелів. Давайте опустимося ще вниз, я покажу з висоти, як виглядає наш пляж. Ну, ось бачите, ми підходимо до нашого пляжу. Ну, в вигляді амфітеатру, правда класно, правда здорово, друзі. Ну, людей майже немає, тому що дійсно вже вечеріє, люди розходяться, хто на автобус, то вже пішки йде. І ось тут Червоне море. Ну ось, друзі, закінчився наш перший пляжний день, якщо можна так сказати. І знову ж таки перед нами став вибір, або чекати на автобус, який буде буквально через 25 хвилин. Ми вирішили піти знову ж таки пішки, милуючись ось тими краєвидами з пальм і краєвидами самого шейха. Зараз ми направляємося до свого готелю, і там уже буквально в самому готелі я покажу вам номер, в якому ми проживаємо, покажу всі умови і так далі, і так далі. Тому, друзі, я знову ж таки не прощаюсь з вами. І маленька панорама із вулиці, якою ми йшли до Червоного моря. Но. Валефро. Естонія. Друзі, які враження після першого дня перебування на пляжі? Чесно говорю, просто я просто дійсно в захваті. Як ми шукали взагалі готель, як ми шукали самий пляж, як ми шукали місце на Червоному морі взагалі. Ми шукали, звичайно, бюджетний варіант. Ну, це само собою, тому що тут дійсно готелів, ну, безліч, сотнями готелів. І саме головне, в зимовий період, друзі, це дійсно порада, тому що ми вже з тим, вже і послухали на пляжі, і самих відгуків почитали в інтернеті. Шукайте готель, пляж якого розташований в закритій зоні, так як в нас, тому що на зимовий період, особливо хто приїжджає з дітьми,
в Єгипет. Тут часто бувають вітри, особливо грудень, січень, ну чуть-чуть лютий місяць. Тому влітом цей варіант вже відпадає, тому що літом тут спека і вітри вже не такі. А от, наприклад, ми ходили на інші бухти, там дійсно вітри. І це трошки неприємно. У нас затишний пляж, спокійний пляж, тому остальне ми, можна сказати, не звертали уваги. Тому що дійсно є готелі трьохзіркові, чотирьох-п'ятизіркові, є з гольфами, є з саунами. Ну, всі тільки, які є тільки можливості для оплати. Нас це не цікавило. Нас цікавило тільки, щоб була закрита бухта і тепле море. Ну, звичайно, море дійсно унікальне. Рибки, краєвиди в морі. Я попробую зняти підводні зйомки, вам показати в одних зі своїх відео. Що вражає, друзі? Їхаючи через пустиню, дороги просто, це просто, я просто не уявляв. Дороги просто настільки, ну, як зеркало. Кольоровий асфальт через пустиню, ні одної ямочки. Це просто дійсно, це теж вражає. Ну, ось такий перший вигуки. Перші емоції після перебування на пляжі Червоного моря. Що ж, друзі, слідкуйте за моїми відео. Я постараюсь деякі свої якісь короткі сюжети вам показувати. Тому на все добре, до побачення і до зустрічі на моїх нових відео.